45 випадків насильницьких зникнень в анексованому Криму за час окупації. Такі дані озвучили в громадській організації «Кримсос». Найпоказовішим активісти називають викрадення члена Всесвітнього конгресу кримських татар Ервіна Ібрагімова у ніч з 24 на 25 травня 2016 року. Його не знайшли й досі. Відтоді небайдужі влаштували вже 35 акцій протесту біля посольства Росії з вимогою знайти викрадених. І зупинятися не збираються, адже все частіше жертвами на території анексованого півострова стають незгодні з політикою окупантів. Юристи наголошують, насильницькі зникнення є злочином проти людяності. Відповідні кейси долучені до матеріалів прокуратури Автономної Республіки Крим та передані в Гаазький трибунал. Нині він розглядає їх на стадії попередньої оцінки. Основна мета була показати світу, що Крим не було приєднано до Росії безкровним шляхом. Ось ці випадки, вони якраз і говорять про те, що це сталося насильницьким методом, що є багато постраждалих людей, що є вбиті люди, такі як Решат Аметов, наприклад, це перша жертва окупації. На даний момент нам відомо про 45 кейсів насильницьких зникнень. Доля 15 осіб, 15 зниклих досі невідома. 6 осіб були знайдені мертвими, і 2 особи знаходяться